На цьому місці на околиці села Турівка Теофіпольської громади раніше був ставок, розповідає місцева жителька Зоя Ільчук. 10 років тому берег був за кілька кроків від її господарства. Отут була вода. Цю місцину теж затоплювали, от як дощі йдуть чи ще щось, то ще і тут затоплювало місцину, що вода в цій місцині була. Саме початкове, то ставок був тут. Вода стала відходити поволі. І вже трохи далі, там можна побачити, що він заріс. За років 5 чи 6 то він повністю вже заріс ставок, що там немає ніякої води. Висох ставок, розповідає, обміліли криниці. Немає ставка, знизився рівень. Є криниці, які зовсім немає води. Поділася вода. В моїй криниці рівень води зменшився на 1 метр. Висихання ставків, відтак обміління криниць в нашій області – це результати зміни клімату та зменшення опадів за останні 10 років, розповідає заступник начальника відділу техногенно-екологічної безпеки регіонального офісу водних ресурсів Михайло Молчанов. За його словами, ставки живляться з річок, і за цей період рівень води в річках зменшився від 3 до 25 сантиметрів впав рівень води в річках. І от починаючи з 2014 року, ми взагалі не спостерігали повені, весняної повені на річках. За 10 років 80-90% від норми. Щоліта за останні 10 років, з його слів, температура повітря збільшувалась, і це спричиняло випаровування води. Це біля 2-3 тисяч кубометрів води з кожного гектара ставка водосховища. В подальшому на що воно може впливати? Це, по-перше, недозаповнення ставків водосховищ, неналежне поповнення рівня ґрунтових вод, а це вплив на рівні води в криницях. Вихід для населення при зменшенні води в криницях – це побудова централізованих водогонів, розповідає Михайло Молчанов. Зупинити зниження рівня води повністю, каже, неможливо. А вплинути в якійсь мірі можливо – це дотримуватись встановлених режимів роботи штучних водних об'єктів і дозволів на спеціальне водокористування. Повністю територія Хмельниччини не висохне, каже Михайло Молчанов. Але за продовження тенденції до обміління водойм, населенню і промисловим об'єктам воду варто буде використовувати більш економно. Діана Колесник, Віктор Кривий, Суспільне новини, Хмельниччина.